Це лише частина цього відео, яке вчора ввечері розлетілося мережею і, очевидно, стане такою одною з ключових тем в обговореннях і в українському інформаційному просторі, в телеефірах. Я думаю, що і в російському також. Безумовно, пропаганда російська теж візьме це на прапори і буде розганяти цю тему. Багато аспектів цієї історії вже написав відповідний пост Олексій Арестович, де фактично пояснює свою позицію, каже, що це вирвано з контексту і от датовано це 16-м роком, це відео. Але давайте спочатку розберемося, навіщо і саме зараз зробив це колишній міністр Арсен Борисович Аваков. Він людина, яка навряд чи буде робити щось просто так. Які ви бачите контексти? Я маю на увазі не просто так, так, а усвідомлено. Тобто, інколи буває, знаєте, людина без політичного бенграунду, без якихось там певних традицій, може щось там написати, щось там похихікати і так далі. А коли тебе за плечима дуже серйозні випробування, не тільки посада голови МВС, так, значить усвідомлено. От. Ну і не дарма ж був пост, що Аваков повернувся. Такий лагідний повернувся. В якому розумінні? Чи то, зрозуміло, що з відпочинку, зрозуміло, що з якоїсь паузи, але повернувся, так? От. І, очевидно, це певна політична дія, так? Можливо, переформатизація, оскільки зараз мова йде про переговорну групу трьохсторонню, можливо, переформатизація цієї групи, так? Тобто треба привід, з приводу чого звільнити речника, можливо, ще якісь перестановки. Але те, що це політична певна дія, це зрозуміло. Як далі буде реакція? Ви ж не забувайте, що, скажімо, Арестович теж буде зараз копатися в мережах, знаходити щось проти Авакова, так, і зробити йому щось в піку, що Авакову не потрібно. Значить, це дуже усвідомлено, і важливо зараз побачити, які там 2-3 наступних кроки. Чи це, скажімо, пряма ініціатива пана Авакова, так, от нагадати про якісь такі ляпи, але ляпи дуже серйозні. От. Чи за цим будуть якісь наступні кроки? Це цікаво. Це ініціатива Авакова, я підкреслюю, чи, скажімо, теж виходить від команди Зеленського. Тому що Аваков, він же не відкараскався від команди Зеленського. Він відпрацював як міністр, зробив все, що потрібно зробити, пішов з посади, без критики, без яких зауважень. Кілька дій, чекаємо. Я думаю, що за місяць будемо мати дуже цікаві події. Дивіться, якщо це заявка на нову якусь політичну гру, на політичні амбіції, то чи не простіше було б, я не знаю, заявити про переформатування якоїсь політичної сили, чи, наприклад, Народного фронту? Були спільні фотокартки напередодні, якщо ви пригадаєте, згадували, прем'єрами, так, із Гройсманом, із Яценюком, от на Ялтинській стратегії, зокрема, вони зустрічалися. Чому саме через удар по Арестовичу? Чому саме такою дорогою почав свій політичний сезон Арсен Борисович Аваков? Я не думаю, що ця дія – це знака політичного сезону для Авакова. Я все ж таки його оцінюю як важковаговик, і він трошечки вище, трошечки більше, трошечки, саме тому така відносно дрібна подія, для нього може бути більше шкоди, ніж користі. Тобто я не думаю, що, знаєте, це якщо фігура, будемо казати, така, невідома, блогер із Кацапетовки, так, хоп, і там на Арестовича щось написав, це подія, так? Для Авакова це просто певний сигнал, от, і ми маємо розуміти за, ще раз підкреслю, кілька тижнів, які наслідки. Умовно кажучи, якщо Офіс Президента реагує і знімає речника, ставлять іншу персону, можливо, навіть того ж самого Авакова, а можливо, будь-яка конфігурація, тоді ми будемо розуміти. Це перший крок, це, коли починається операція, так, то що? Невеличкий уколчик, так? От оце невеличкий такий укол перед серйозною операцією, я би так оцінив. Тобто ви чекаєте щось, що вистрілить попереду? Безумовно. Добре, тоді, коли говорити про сказане Арестовичем, навіть якщо це був 2016 рік, тоді пан Арестович позиціонував себе як військовий експерт, людина і справді, яка волонтерила, яка перебувала неодноразово в АТО. Він тоді активно підтримував п'ятого президента, владу попередню, відповідну позицію ретранслював на телеефірах, то про що це тоді була заява? Чи можете ви якісь знайти коментарі, аби пояснити сказане? Дивіться, психологічний імідж – мальчики-мажори. Так? Такі вислови, от людина там експерт, не експерт, політик, будь-хто завгодно, не має права допускати. Якщо ти там відслужив рік, от дивіться, якщо людина відслужила, як кажуть, на передку,
От та людина має казати: пацани, ми там відпочивали, ми вбивали ворога або обороняли Україну і так далі. Та людина, яка там відслужила, має право так казати. Якщо не чули. А тому мальчики мажори в лакових туфельках розповідають, як хлопці живуть на передку і як граби повертаються на. Але це 16-й рік. Дивіться, це дуже гостра взагалі, дивіться, не 16-й, не 17-й, не 22-й, не можна про це говорити в такій інтерпретації. От не можна про це говорити в такій інтерпретації. Я розумію, що кожен з якихось подій має свою вигоду. Угу. Я знаю також хлопців, які, умовно кажучи, приїздили на 2 дні, фіксували, що вони так, отримують довідку, що так. Є і такі історії. Але узагальнювати і в такий спосіб говорити – це непристойно. Дивіться, я би послухав би і нормально сприйняв, якщо б ця людина там реально відслужила. От у мене один однокласник, так, прізвисько Кондор, його там було, так, який відвоював, відслужив і так далі, і так далі, і так далі. От від нього я ні разу такого не чув. По-перше, я від нього не чув бравати, що ми там круті і так далі. Так. Це певний сум, це певна трагедія, але жодних таких слів я не чув. Розумієте? Тих людей, які там служили. Або служать. На ситуацію треба зараз дивитися і через те, що при певній посаді пан Арестович, і я ще раз підкреслюю, зазначу, що зараз слухають і сказане ним розуміють як позицію Офісу Президента не тільки в Україні, а й за кордоном, і в Росії в тому числі. Ми маємо розуміти, як це зараз обернеться і як має вчинити Офіс Президента, ну і зокрема Президент, от з паном Арестовичем. Чи його зараз звільнять, чи його тронуть з своєї посади? Які мають бути кроки? Ні, з точки зору Офісу Президента це не проблема і не поріг болі. Так? І для закордону теж мало спрацює. Тобто якоїсь образи проти України по великому рахунку немає. Це, скоріш, наша аудиторія. Повага і шана перед тими людьми, які служили, які допомагають фронту. От перед цими людьми. А, в принципі, закордон і так для себе придумає, якщо ми маємо на увазі східний закордон. Вони так і себе інформаційний привід придумають, або якогось штучного експерта знайдуть і будуть там поливати Україну в черговий раз своїми фейками. Це зрозуміло. Офіс президента, якщо це не зі згоди Офісу президента, навряд чи відреагує. Тобто це для них не поріг болю, як то кажуть. Коли говорити про перевірку сказаного людиною до того, як призначати її на свою посаду, чи має таке бути, враховуючи, що це історія про переговорну групу, що пан Арестович є радником і от радить якісь певні речі, як нам вирішити питання війни і здобути мир нарешті в Україні. От такі речі, вони мають якось фільтруватися, відслідковуватися, я не знаю, чи то спецслужбами, чи то тими людьми, які беруть на роботу? Це вже починається. Чому? Тому що ми зайшли в еру цифрових технологій, і навіть ви щось говорили, десь виступали, були членами організації і так далі, це починається. Але у нас, на жаль, така, будемо казати, пам'ять в рік, два, три, якщо брати європейську практику Сполучених Штатів Америки в тому числі, то там історія от зачистки, почистки свого інформаційного поля починається із старшої школи. Тобто політик, який заходить на рівень наших переговорників або прем'єра або якоїсь посади, то його історія – це старша школа, весь університет і вся попередня практика. Тобто для Заходу це дуже актуально, дуже цікаво. Зрештою, дивіться, те, що ви чи будь-хто говорить, наприклад, 10-15 років, або з мене це виходить, так? І я заходжу на посаду, я не змінюсь, я буду носієм тих цінностей, які я транслював. Так? І якщо я робив якісь там халепи і так далі, при будь-якій команді я буду саме тим, яким я був і попередньо. Тому це все потрібно відслідковувати. Це все залежить від людини, в першу чергу, мені здається. Ну і тут треба зазначити, що за каденції 5-го президента це інтерв'ю не набуло такого розголосу, як воно набуло зараз. Тому будемо стежити за цією ситуацією. Цікаво. Давайте поставимо 3 крапки. І справді, чи може це бути така, модне слово, многоходовочка від Арсена Борисовича Авакова і таке повернення. І простежимо, насправді, що відбуватиметься за цим далі. Давайте поговоримо теж про МВС, про це відомство, але в контексті поліціянтів, працівників цієї структури, ну і про їхні доходи. Отже,